Барак та Мішель Обами виховують двох доньок, а тому добре знають, як діти чекають великодніх свят і пов'язаних з ними веселощів. Я сподіваюся, ви всі мали прекрасний Великдень і чудово провели час. Тепер ласкаво просимо до Білого дому. Цьогорічні святкування президентська родина вирішила присвятити темі активного способу життя та здорового харчування. Тому, поки ви тут, ви зможете потанцювати під чудову музику, позмагатись з катання яєць, зайнятися йогою, пограти баскетбол і теніс. Свято у Білому домі починається з традиційного дитячого змагання – катання великодніх яєць. На старт! Увага! За сигналом президента, малюки за допомогою дерев'яної ложки повинні перекотити крашенки за фінішну лінію. Для декого це завдання не з простих, а тому експертна порада президента дуже доречна. Спільними зусиллями крашенку вдається докотити до цілі. А переможець отримає головний приз – хай-файв від Обами. Цього дня Білий дім більше нагадує велетенський дитячий майданчик, ніж президентську резиденцію. В одній частині подвір'я Саша і Малія, доньки Обами, читають для дітей книжки. Поряд сам президент з дружиною розважають своїх найменших гостей. А в іншому куті галявини зірки НБА діляться з дітьми секретами баскетболу. Хтось здатний поцілити у кошик сам, а комусь ще потрібна підтримка. Залишивши книжки для дружини, Барак Обама також поступово перекочовує у баскетбольне товариство і демонструє дітям кілька власних секретів гри. Ігри та розваги у Білому домі тривали весь день до вечора і завершилися кулінарним змаганням. Руслан Петричко, «Голос Америки».